Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Вчора сталася така дуже-дуже неприємна, дуже страшна ситуація, де водій автомобіля у Дніпрі поводив себе дуже страшно і вийшло таке затримання з вбивством. Коротше, вся Україна про це знає, не потребує інших коментарів від мене, але це і ситуація, яку я тільки що побачив, надихнуло мене зняти таке відео. Чому я не продовжив службу в армії, як зазвичай після строкової служби багато хто переходить на контракт? Саме в мене була така ситуація. Служив я в Запоріжжі від 2013 до 2015 року, попав на Майдан. На Майдані була така ніч, а можливо й декілька, коли я вже думав, що все, цю ніч я вже не переживу. Бо я служив у внутрішніх військах, захищав охорону громадського порядка. Майдан — це було непросто. За всю зиму я ні разу не достав ПР, палиця ручна, мені здається. Ні разу не дістав її з тої, типу, з такого кільця, такої кобури, щоб когось вдарити, а цеглинами і коктейлями Молотова, і салютами, фейерверками, світлошумовими гранатами прилітало дуже-дуже багато. Тому відійшов трішки від теми. Чому я не продовжив саме службу в армії? Тому що по Запоріжжі під час патрулювання по місту в нас був якийсь конкретний район, наприклад, 4 вулиці йдуть квадратом, які ми патрулюємо. Зазвичай це якесь людне громадське місце, парк. І ми патрулюємо, охороняємо громадський порядок. Якісь молоді люди або не молоді сидять, розпивають алкогольні напої. Ми їм приходимо, робимо зауваження. Так і так. Це адміністративне правопорушення. Ви не маєте права розпивати алкогольні напої і так далі. Щоб все коротко вам передати, це такого. Ти приходиш, просто таке строковик, таке собі холодне-голодне чудо, яке 15 кілометрів за день намотало в берцях цих. І починаєш розказувати якомусь мажоріку, який собі сидить, відпочиває в парку, спокійно там п'є пиво або неспокійно. І ти приходиш і хочеш йому щось там довести. Ну, він може тобі сказати: чуєш, чучело, тіряйся, типу, звідси, що ти хочеш, я спокійно собі сижу, пиво п'ю, взагалі не маю до тебе ніякого діла, типу, вали звідси. І ти йому намагаєш там щось законами, щось там розповісти, показати. Я начальником цього патрульної групи не був, забувся, вже як це все називається, але в мене був, наприклад, сержант, з яким я ходив в патруль. І тебе можуть просто обматюкати, ти не можеш там нікого затримати, в тебе немає ніякої зброї, щоб захистити себе чи людей, до кого може бути причинене правопорушення якесь. І зараз, до речі, там копи пов'язали одного чувака, я ще про нього розповім, як в Канаді в'яжуть копи в Північній Америці, щонайменше. І коротше, і була ситуація, коли нам нагрубили, нарозказували, які ми такі-сякі, обматюкали просто з ніг до голови. Ми вже там мали йти на зйом, наприклад, 10 годин ночі, і ми вже закінчуємо патрулювання. А в 9:30 сталася ситуація. Ми її почали, типу, як роз'яснювати, щоб якось цих людей там привести до відповідальності, написати на них якусь там, я не знаю, як там правильно, заяву. Ми мали визвати, наприклад, якусь наряд міліції до нас на допомогу. І, коротше, цей чувак просто сидить і говорить: почекайте, потеряйтесь, мені там треба дещо порішати. Він, коротше, дзвонить кудись, дзвонить до якогось начальника з нашої частини, до якогось підполковника. Той підполковник дзвонить до нашого командира роти, командир роти дзвонить до сержанта, каже: відбій, відпустити їх, відбій, все, зматуємо удочки і йдемо в частину. Тобто, як виглядає патрулювання? Ти просто як опудало приходиш, робиш якісь зауваження,
керуєшся якимись, можливо, законами. Але це все не працює, тому що хтось має зв'язки. В Україні, на жаль, це все не працює. Хтось має зв'язки, і він просто дзвонить до свого дяді, каже, мене з вашої частини якісь опудала напрягають, цей, позвони їм, пожалуйста, щось скажи. І все, і це питання ось так вирішується. Як можна служити в країні, де ти захищаєш, і твоє лице – це закон ніби як цієї країни, але люди, які мають зв'язки або гроші, просто плювали на цей закон. Так само, друзі, сталася ця ситуація в Дніпрі, і з того, що я пам'ятаю ще зі своєї служби, хоча це було 10 років тому, я пам'ятаю таке правило. Я навіть не повторяв, не дивився, як воно там виглядає, не правило, а закон. Якщо працівнику міліції або громадянам загрожує його здоров'ю або життю загрожує небезпека, він має право відкривати вогонь з своєї табельної зброї. Все, от я таке пам'ятаю. Але ніхто цього не робить, того що ми ж не в Америці, ми в Україні, кожен має якісь зв'язки, ніхто не візьме з керівництва відповідальність за свого патрульного, щоб самому там не злетіти з посади, чи як це виглядає. В нас за кожен патрон, який в тебе там є в магазині, ти будеш відповідати до кримінальної відповідальності, і навіть вгору той патрон вистрілити, треба, можливо, буде відповідати, чи була така необхідність, чи ні, чи були свідки, і коротше, і так далі. Тому це дуже-дуже таке неприємне явище, коли людина охороняє закон, охороняє людей, охороняє в такій ситуації в першу чергу здоров'я себе і своїх, наприклад, напарників, але не працюють так закони в Україні, і не знати, що буде з тим хлопчиною. Тому через таку несправедливість залишатись просто служити там в внутрішніх військах, наприклад, або в Міністерство внутрішніх справ йти, чи ще кудись, я взагалі не бачив ніякого сенсу, і армія повністю відбила в мене бажання працювати в якихось структурах таких державних, бо в армію я йшов за рахунок того, щоб працювати в пожежній охороні, Міністерстві надзвичайних ситуацій, МНС. Але після армії я зрозумів, що працювати от в таких службах мене зовсім абсолютно немає ніякого бажання, подивившись на отаку несправедливість. Зараз знаходжусь в парку, такому біля води, і щоб ви собі розуміли, проходжу просто вулицею, не вулицею, а такою стежкою, і знімаю відео, і хлопець стоїть просто якось раком на траві з голою дупою. Мене так це збило з пантелику, я намагався не дивитися, але він щось почав кричати, я повертаюсь, добре, що біля нього був товариш і якісь його друзі, ну коротше, попаяло чувака, не знати, чи він якоюсь наркотою обдолбався, чи що, але він просто з голою дупою кричить і починає насипати такі просто плюхи своєму товаришу по лиці, за футболку його дере, в шию там б'є, ну коротше страшно. Добре, що біля нього був товариш, який захищав, навіть, не знаю, мені здається, найбільше людей просто відпочиваючих в парку захищав від того придурка. І він його так потримав, якось біля нього покрутився, отримав від нього добряче по щелепі, і через хвилину просто чую сирена, приїжджає поліція, поліція приїжджає, той чувак стояв просто на місці і нікого не чіпав, не бився, просто стояв і дивився на цю поліцію. Щоб ви собі розуміли, вона його заламала з такою швидкістю, він просто, його хотіли зігнути, він не дався, і його поліцейський там в два рази менше за нього, але просто розвернув, так хлопнув до землі, руки за шию, на голову коліном став, і дали час йому, щоб він заспокоївся. Я просто декілька хвилин спостерігав. Вони, до речі, та машина поліцейська ще там стоїть на траві, бо підмога якась приїхала прямо в парк, прямо поліцейським автомобілем на допомогу. І, коротше, його так заламали, так хлопнули об землю, що мало йому не показалось. Він заспокоївся декілька хвилин і підняли його, щоб завести далі, посадити в машину. Він почав щось там кричати, його ще раз об землю, по голові ляпнули, стали коліном на голову і затримали. Далі я не дивився, як виглядає ця ситуація, тим більше не знімав, бо це не добре, коли в когось якесь таке горе, або хтось при виконанні службових обов'язків, і взагалі ти не маєш без дозволу права знімати будь-кого.
знімаю себе, хто попадає в кадр, мені здається, це більш-менш. От так спеціально когось знімати, це не окей. І ось Канада, життю, здоров'ю, а тим більше життю когось в парку, навіть його друзі, друга чи міліціонера, не загрожувала ніяка небезпека, але цього чувака міліція знала, куди вона їде, і вони так прихлопнули до трави, так вдарили, так стали, так затримали жорстко, що ось вам такий великий, я не знаю, як резонанс, чи як це називається, різниці, де ти служиш просто і закони працюють, де за тебе держава знає, довіряє тобі, що то, що ти виконуєш свої дії, і вони якісь згідно закону затримання, там, вистріл і так далі. В нас це просто не працює, на жаль. Ось так, друзі, поділився я, чому я не продовжив свою службу, поділився затриманням на ось тут в парку і отакою дуже-дуже страшною ситуацією в цьому Дніпрі. В будь-якому випадку, коли людина п'яна і порушує правила дорожнього руху і поводить себе агресивно, б'є людину, яка захищає закон, це вже порушення і прям дуже-дуже-дуже таке сильне, яке тягне за собою кримінальну відповідальність і позбавленням волі. Але, на жаль, бачите, закони в нас в Україні працюють ось так.